Марафон 34-го телеканалу «Вибори 2022 тур» триває. Грані говоритимуть про нові зафіксовані порушення. Фаїно, вам слово. Всім ще раз доброго дня. Фактично 3 години залишається до закриття дільниць. Спостереження опори свідчать, що повторне голосування в 11 містах України проходять із дотриманням ключових законодавчих норм, проте були зафіксовані і порушення. Про це йдеться на офіційній сторінці опори. Про ситуацію у Дніпрі та Нікополі поговоримо з координатором громадянської мережі «Опора» в Дніпропетровській області Вадимом Головченком. Дякую, що долучилися до нашого марафону. Дякую за запрошення. Ми з Вадимом сусіди по мікрорайону і виборці найсвідоміші і найвідповідальніші. Ми вже проголосували, до чого закликаємо всіх вас. Вадиме, другий тур, звичайно, це тільки 2 міста і тільки вибори мерів цих міст Дніпра та Нікополя. Як ви в цілому оцінюєте виборчий процес у Дніпрі і Нікополі? Бажано активність збільшити виборцям, проявити свою громадську позицію, прийти на виборчу дільницю і проголосувати. Бо при низькій явці може бути викривлення результатів голосування і потім уже жаліти за прийняте, що виборці не прийняли участь в голосуванні, оскільки соціологічний не буде відображати стан голосування за результатами. Тут важливо просто скористатись відповідними вимогами. Я сьогодні приїхав декілька виборчих дільниць промоніторити ситуацію з приводу дотримання протиепідеміологічних заходів. Собі наскільки кругом є маски, антисептики. Якщо виборець забувся, можна отримати в комісії. Я поцікавився, чи можливо так вони продемонстрували. Є відповідно головне взяти з собою паспорт громадянина України, прийти на виборчу дільницю до 20-ї години, ще встигнуть і виразити своє право голосу. Бо оскільки, якщо вони не прийдуть, незалежно скільки приймає участь в голосуванні, вибори в нас відбудуться в місті, також і в Нікополі. А скажіть, будь ласка, ми бачили минулі вихідні, в Одесі були вибори, там 25% явка виборців. Ну, можемо ми побити рекорд, принаймні, Одеси? Скажіть, будь ласка, як гадаєте? Це тяжко про це говорити сьогодні, тим паче в нас декілька факторів на це, в тому числі і погода. Але снігу сьогодні немає, на відміну від вчора. Хтось із кандидатів замовив в Дніпрі сніг. Але сподіваємося, що ситуація – головна громадська позиція, і виборці дійсно прийдуть і проголосують. І, можливо, буде в нас більше, можливо. Але це все під питанням, ми дізнаємося з вами вже після 20-ї години. Зрозуміло, в нас ще 3 години, цілих 3 години. Виборчі дільниці в основному поруч з нашими будинками. До речі, те, що випав сніг, це таке, знаєте, на мій погляд, це навпаки сьогодні вже плюс. Чуть-чуть підтаяв. Підтаяв, але дерева в снігу, на вулиці можна робити купу селфі. Ну, тобто, настільки гарно на вулиці, що мені хотілося залишитися. Не дуже так хотілося поспішати на роботу. Будемо вірити в свідомість і таку ж відповідальність виборців, як у нас з вами, Вадиме. А я знаю, що громадська мережа «Опора» пильнує, моніторить вибори у Нікополі. Там у першому турі дуже маленький розрив був. Що маєте, яку інформацію з Нікополя маєте на цю мить? Ну, приблизно явка складає в Дніпрі і в Нікополі одинаково на ті ж самі години, але з приводу порушень у них трішки менше фіксуємо відповідно відсоток, але в них вже ж і в 6-8 разів менше ж відповідно виборчих і дільниць, на відміну від міста Дніпра. Але ж є типові порушення, є специфічні, в них в тому числі сьогодні після 10-ї години є пікет перед міською радою з приводу певних їхніх міських проблеми виборців. Це теж нас насторожило, що іменно в день виборів це трапилося. І ми слідкуємо, моніторимо дану ситуацію, відображаємо в новинах сьогодні на сайті. Зрозуміло. Хто хоче, заходить на сторінку мережі «Опора» і дивиться. В цілому, що скажете про ті порушення, які зафіксовані, ось будемо так говорити, на 16-ту годину? Що це за порушення? І наскільки вони можуть вплинути на процес волевиявлення? Ну, дивіться, нас дуже насторожує, ну, на відміну від 25 жовтня, сьогодні у нас масово відбувається фотографування на виборчих дільницях. І це головна проблема сьогоднішнього дня голосування. Ми знаємо, що на протязі з минулих вихідних по вчора розганялася інформація в соціальних мережах з приводу можливого підкупу виборців, реклами, там Фейсбуки, створювалися телеграм-канали певні, відповідно вайбер-групи, відповідно без моєї згоди навіть мене долучили до певної вайбер-групи з приводу підкупу виборців під заробітку. Я тільки слідкував за чатом, що там відбувається, яка перепис між адміністраторами і можливими виборцями. Це не дуже добре. Я сподіваюся, що кіберполіція спрацює і промоніторить, відповідно, наскільки хто це організував, бо практично електронні сліди легше встановити, чим звичайні фізичні.
І тут вже ми чекаємо вже за поліцією на відповідне результат. Реагування. Да, це дуже важливо. Але мене лякає те, що за тиждень набрали ці групи, наприклад, у Вайбері моментально на вчора я прослідкував аж 20 тисяч підписників. І сьогодні відповідь, я думав, що штаби один одного просто звинуватять зранку з приводу там, що той чи інший кандидат там на супротивника. Як замовлення буде брудних технологій. Але ми фіксуємо, що відбувається явне фотографування, нас це насторожує. Суми навіть дуже великі за голосування. І, на жаль, тут вже хотілося б звернутися до виборців, бути більш відповідальним. Наскільки, чи важливі ті 500-600 гривень для виборця, чи важливо їм потім нести покарання, якщо їх піймають? До 3 років так. Позбавлення волі. Так. Ну, дуже велика така відповідальність, в тому числі на спостерігачах, і не тільки від опори, а й від інших громадських організацій, а також кандидатів у мери, щоб вони пильнували за цим процесом, тому що коли фотографують, це не просто видно, це й чутно, тим більше, що нема такого великої кількості бюлетенів, всього один бюлетень, виборець довго не затримується в кабінці, і штори чи фіранки, як правильно назвати, вони... Видно, коли якісь процеси здійснюються за... Звук відбувається в трафу. Звук відбувається. Ну і видно, що щось достає телефон, якийсь прилад, ну, який фотографує. Саме те, що вони, скоріше всього, це в нас підозра виникає на контрольоване голосування і ймовірний, можливий подальшому підкуп виборців. Оце нас найбільше не бентежить. Не те, що вони відбуваються саме фотографування, що це не дуже добре. І, відповідно, ми намагаємося, щоб під час отримання виборчих бюлетенів члени комісії їм нагадували, що заборонено там порушувати певні законодавчі норми, відповідно, заходять в кабінку для таємного голосування не більше, ніж одна особа, робить вибір і вкидає в скриньку для голосування, відповідно, негайно повинні покинути виборчу дільницю. Громадянська мережа «Опора» вже встановила додаток «Вибори 2020». Там уже готові протоколи для всіх міст, де цієї неділі відбувається другий тур виборів. Кому у нагоді може бути цей додаток? Давайте нагадаємо. Всім штабам і всім членам комісій дільничих. В першу чергу, бо ми пам'ятаємо, яке було скупчення на районних територіальних виборчих комісіях, наскільки часто повертали комісії на уточнення виборчих протоколів, наскільки часто робилася велика кількість перерахунків з відповідних виборчих дільниць. І тут один із моментів, щоб перед тим, як їхати до територіальної районної місії, до територіальної виборчої комісії, вести виборчу документацію і протоколи про підсумки голосування, важливо перевірити, бо там підвисала певна система, ми пам'ятаємо, центральної виборчої комісії. І, відповідно, всі думали, а як ще можливо перевірити. Крім звичного калькулятора, хто має математичну освіту, от є підготовлений додаток, в тому числі для міста Дніпра. Вноситься, відповідно, до протоколу підсумків, підрахунку голосів, всі дані заносите. Якщо у вас певне є помилка, буде вказано, і, відповідно, ви членам комісії необхідно або додати відповідний акт, або перерахувати і ще раз встановити, знайти той бюлетень, який вони не можуть знайти. Або, можливо, якщо винесли і неможливо його знайти, необхідно акт скласти про невідповідність і, відповідно, вже їхати з протоколами про підсумки голосування вже разом з актом до району територіальної виборчої комісії в місті. І їх не буде повернення. Завантажуйте додаток, перевіряйте, щоб було все зручно, комфортно. Через Google Play «Вибори 2020» називається. А Вадима, дуже коротко, скажіть, будь ласка, враховуючи те, що в нас всього один бюлетень і два кандидати, я скоро отримав офіційні результати виборів. Пам'ятаємо, що в першому турі... Офіційні в нас є законодавчо встановлені до 5 днів, але вже попередні результати можна вже завтра в обід знати. Чудово. Дякую вам за те, що долучилися до марафону. І повідомили найсвіжішу інформацію, Дякую. Яка в вас є на цей час, про вибори 2022 тур. І з координатором громадянської мережі «Опора» в Дніпропетровській області Вадимом Головченком говорили про порушення та коли побачимо перші офіційні результати.